Старий бачив, як хлопець вибіг, а 12:10. Бачив чи ні? Каже, що бачив, як вам таке подобається. Старий сказав, що хлопець вибіг. Проверим його ствердження. Тіло падає на підлогу. Йон чує кроки, що наближаються до дверей квартири. Это что-то, что мы не знаем, что это не хочется. Это что-то, что мы не знаем, что это не хочется.